Мільйонеру запропонували стати першим відвідувачем унікального інтерактивного музею становлення української нації, який офіційно відкриється 3 серпня 2019 року. Вітчизняні фахівці перевершили технологію «Мадам Тюсо». 100 фігури з медичного силікону, інтерактивні дошки, технологія 5D, а ексклюзивну приватну екскурсію провів Віталію сам засновник, автор багатьох успішних проєктів, спрямованих на популяризацію української історії, культури та традицій, Валерій Галан. Вона може чути опис цих сюжетів, може спілкуватися з цією фігурою, тому що вони говорять, 60 із них з вами будуть спілкуватися, і 100. До деяких ви будете приходити, вони будуть з вами спілкуватися. Наприклад, підійдете до князя Володимира, а він буде питати, ви хрещений? Або підійдете до Бандери, а він скаже, вам буде говорити, слава Україні. Віталій зізнається, особливо близькою йому здалася експозиція про війну на Сході. Протягом 3 років чоловік боронив нашу країну на Донбасі. Ексклюзивно мільйонер став першим відвідувачем єдиного в Україні 5D-музею становлення української нації. У нашому музеї ще екскурсій не було. 25 експозицій у нас є. У тих експозиціях є 100 фігур. Віталій Марич, ветеран АТО, 3 роки боронив Україну на Сході, тому розуміє важливість історичної правди. Люди мають знати правду і мають знати все, що там творилось.